Україна та США продовжують переговори щодо нових поставок летальної зброї. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін в інтерв'ю виданню Defense News. Дипломат зазначив, що російські війська досі присутні на Донбасі, а Кремль продовжує підтримувати бойовиків і найманців. Утім, після отримання Україною комплексів «Джавелін» окупанти відвели танки у глиб окупованої зони. Певно, побоюючись спровокувати українських військових на застосування американської зброї, наголосив Клімкін.